Звоню, кажу, Іванич, тут таке як дощ починається, ливень, пизда, кажу, треба тікати, бо потім не вийду. Каже, та воно зараз поморосить і перестане. Ніхуя себе поморосить і перестане, блядь. От це піздець. На колесах вареники, блядь, єбать. Треба тікати, щоб ми хоч виїхали з поля. От це сипонув. Божечки, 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 божечки.